Сьогодні стали відомі імена найкращих вчителів краю. Учасників обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017» вшанували в Палаці учнівської молоді Луцька. Дипломи і грамоти отримали також кращі вчителі року з предметів духовно-морального спрямування. Педагоги з'їхалися до Луцька з усіх районів області, адже свято «Учитель року» – одна з наймасштабніших подій у сфері освіти. Ми фестивалимо протягом цілого тижня. Ми позавчора мали підсумок творчої обдарованості, де вшановували дітей наших і педагогів, які підготували переможців в олімпіадах, в турнірах, в наукових роботах. Сьогодні ми маємо захід, який називається підсумок конкурсу, всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Щороку 5 номінацій бере участь у конкурсі, всі предмети охоплені таким конкурсом. І, відповідно, маємо нагороди, маємо грошові винагороди, маємо цінні подарунки. І сьогодні таке свято вшанування тої титанічної праці педагога протягом року. Аби стати кращим у професії, вчителі спочатку змагались у районних і міських конкурсах, а тоді демонстрували свою фахову майстерність на обласному рівні. Конкурс – це висока сходинка у професійній кар'єрі, переконані його учасники. В такому конкурсі я беру участь вперше, працюю я вже вчителем 15 років. Ось конкурс цей надзвичайно важливий і спонукає вчителя до власного педагогічного зростання, до педагогічної творчості. Мені пощастило в цьому році вибороти друге місце на заключному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у номінації «Початкова освіта». Для мене, в першу чергу, це такий крок вперед. Тому що, можливо, в деякій мірі себе недооцінював, а пройшовши всі випробування даного конкурсу, зрозумів, що я вартий цієї професії, яку я, до речі, в цій професії вже 12 років. Ну і журі побачило всі мої досягнення. Взагалі, в мене робота з обдарованими дітьми та використання взагалі інтерактивних технологій на уроках інформатики, щоб було дітям цікаво не просто ходити працювати, а цікаво, і впроваджували те, що ми вивчаємо на уроках, впроваджували взагалі в практичної діяльності вдома, можливо, в майбутньому в своїй професії. Переможці й лауреати всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017» отримали відзнаки обласної влади та управління освіти. Учасників конкурсів педагогічної майстерності привітали почесними грамотами і квітами. А творчі колективи міста подарували їм пісні й танці. Освіта Волині, вона на дуже високому рівні в Україні, і це якраз відмічають на Міністерстві освіти і науки України. Наші сьогодні вчителі нагороджені і дипломами міжнародними, і всеукраїнськими. Вони дуже активно приймають участь в усіх змаганнях, і сьогодні ми побачимо результат, тому я, по-перше, хочу привітати всіх практично з закінченням нового навчального року. Хай вони набираються сил, терпіння за літній період. Під час урочистостей у фоє Палацу учнівської молоді презентували дидактичні і методичні матеріали освітян краю. Виставка «Творчі сходинки педагогів Волині» цього року мала 6 номінацій. Мова і література, мистецтво, виховна робота та позашкільна освіта, дошкільне виховання, шкільна бібліотека, а також практична психологія і соціальна робота. Розробки переможців за рішенням журі увійдуть до спеціалізованого каталогу виставки «Творчі сходинки педагогів Волині». Ці праці зберігатимуться у Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти задля популяризації передового досвіду вчителів.